Вітаємо вас! З вами Ольга Сумська та Віталій Борисюк в проєкті «Історії справжнього кохання». І сьогодні ми розкажемо про кохання людини, яка вміла і кохати, і гетьманську булаву тримати. Як часто кажуть українці, від Богдана до Івана не було гетьмана. Постать Івана Мазепи дуже яскрава. Хоч і довгий час історія замовчувала його ім'я або викривляла про гетьмана факти. Насправді Іван Мазепа – найвідоміший український гетьман за кордоном. І славою своєю він завдячує не лише своїй діяльності, а й неймовірному коханню, котре випало йому на схилі літ. Про яку інтимну послугу просив король Ян Казимір в Івана Мазепи? Чому український шляхтич зійшовся в смертельному двобої з придворним поляком? Та навіщо оголеного Мазепу прив'язали до коня? Про все це з неймовірними подробицями ми розкажемо вам просто зараз в історіях неймовірного кохання. Гетьман Іван Мазепа став прототипом для багатьох літературних героїв. Йому присвячено чимало картин та гравюр. До нашого часу дійшло багато портретів гетьмана, але варто зауважити, що всі вони значно відрізняються один від одного. Тож, про те, якою була насправді зовнішність хороброго очільника козаків, ми можемо тільки здогадуватись. Зате точно відомо, що він був знатним серцеїдом. Не одна пані або панянка втратила голову в його обіймах. Якби цей чоловік не увійшов в історію як відомий державотворець, то однозначно про нього варто було б написати стоси любовних романів. Тож Іван Мазепа народився 20 березня 1639 року поблизу Білої церкви в Мазепинцях. Батько його був козаком, а мати – представниця славного шляхетного роду. Іван Мазепа отримав блискучу освіту. Спершу він закінчив Києво-Могилянську академію. Далі його батько, мріючи про те, щоб син зробив достойну кар'єру, послав його до двору короля Речі Посполитої – Яна II Казиміра. Там хлопець почав робити політичну кар'єру. Хоча для українця це було непросто, і багато хто з придворної шляхти косо дивився на Івана. Але король ставився до парубка прихильно, тож і призначив його своїм пажем. Користувався увагою Мазепа і в жіноцтва при польському дворі. І не даремно, бо хлопець був хоч і тонкої кості, проте сильний. Вміло тримав у руці шаблю, граційно танцював, красиво співав, а ще мав почуття гумору. Коли він вправлявся в жартах, то від реготу за животи й хваталися всі довкола. Дехто з придворних шляхтичів вступав з ним у словесне змагання. Але Мазепа завжди був дотепніший та влучніший, тож і брав верх у всіх дебатах. Не дивно, що такий яскравий хлопець впав в око шляхетній пані Терезі. Ця аристократка входила до королівського почту і була вдовицею. Жінка доклала зусиль, щоб Іван їй відповів взаємністю, але він залишався до неї байдужим. А тим часом Терези добивався пан Броніслав, котрий бачив у Іванові успішного суперника і зненавидів його. А в польського короля була своя фаворитка – молода панянка Юзефіна, дівчина витончена і вродлива. Але стосунки склалися між ними не надто просто. І ось одного разу Ян Казимір запросив свого пажа Івана Мазепу на довірливу розмову. Король взяв з пажа слово, що все сказане між ними – залишиться таємницею, і розкрив українцеві свою душу. Він розповів, як йому подобається Юзефіна. Він довго виявляв до неї знаки уваги, дарував коштовності, кликав на прогулянки і, зрештою, запросив панянку в свою опочивальню. Серед придворних дам це вважалося високим привілеєм, тож і Юзефіна не забарилася з візитом. Але тут немолодого короля спіткала невдача. Юзефіна була незаймана, а Ян Казимір уже не мав чоловічої сили, тож і потерпів фіаско. Але надія оволодіти Юзефіною не полишала його, тож король попросив у Мазепи, аби він скористався правом першої ночі.
А після того Юзефіна вже могла б оселитися в королівській опочивальні. Мазепа не відмовив своєму повелителю, та й панянка не заперечувала. Тож одного разу Мазепа і шляхтянка залишилися на самоті. А після цього дорога до королівської опочивальні для дівчини була відкрита, і вона стала фавориткою Яна Казиміра. І все б нічого, але дівчина закохалась в Івана. Вона підстерігала його за кожним деревом, за кожними дверима, чекала в лабіринтах коридорів. Пара намагалася не афішувати свої взаємини, бо це б не сподобалося б королеві. Однак їх відслідкував пан Броніслав, недруг Івана. І йому здалося, що поруч з молодим українцем його кохана Тереза. Броніслав викликав Мазепу на двобій. Місце обрали в двірцевому саду. Билися вони вночі на самоті. Довго летіли іскри з шабель двох воїнів, аж поки вони не попадали на землю. Вранці слуги знайшли два сплетених тіла. Здавалося, що обоє мертві, але загинув лише пан Тадеуш. Мазепа був непритомний і з багатьма ранами на тілі. Король не став карати Івана, зазначивши, що поєдинок був чесним і шляхетним. Мазепа довго пролежав у пропасниці, а згодом почав одужувати. Увесь цей час до нього потайки приходила Юзефіна. Зрештою, про це дізнався Ян Казимір і вирішив спекатися молодого пажа. Аби все мало пристойний вигляд, король направив юнака навчатися за кордон. Іван 3 роки був то при французькому, то при німецькому, то при австрійському дворі. І де б він не був, слава Дон Жуана йшла про нього. Європою почали ширитися чутки про якогось ловеласа українця, від якого пані та панянки аж мліють. Але за 3 роки Іван повернувся до Польщі. У Варшаві він дізнався, що Юзефіну видали заміж за шляхетного вельможу. У цей час молодий чоловік отримав декілька дипломатичних завдань від короля. Тож, з посольськими місіями Мазепа їздив до України, до Туреччини, Московію. Однак згодом майбутній гетьман втратив прихильність короля і повернувся в Україну. А трапилося це тому, що придворні католики добряче дошкуляли православному Івану, тож він не витерпів і оголив шпагу. Діставати зброю з піхов у королівському палаці вважалося злочином, котрий заслуговує на смерть. Однак Ян Казимир вирішив не карати стратою Мазепу, а вислати його в Україну. По приїзді в маєток матері з молодим Іваном, котрому було тоді 24 роки, трапився романтично-курйозний випадок. Його описав навіть Микола Костомаров. Гостюючи в себе вдома, Іван заприятелював з сусідом матері паном Фальбовським. Чоловіки часто запрошували один одного на вечерю, проводили час в тривалих розмовах. Пана Фальбовського завжди супроводжувала його молода дружина, пані Гелена. Жінка захопилася Іваном. Статний козак і сам потягнувся до Гелени. Вони й не щулися, як між ними вже палало полум'я пристрасті. Звісно, стосунки були строго таємними, щоб про них не довідався чоловік Гелени. Проте, як ті двоє не крилися, а пан Фальбовський таки запідозрив зраду і влаштував Іванові пастку. Сусід сказав дружині, що рушає з дому на декілька днів у справах. Гелена, зрадівши, написала листа своєму коханцю. Отримавши записку, Мазепа не зволікав і рушив до маєтку Фальбовського. А вже біля самого двору його зустрів господар і викрив. Щоб покарати Івана, обманутий чоловік наказав слугам роздягнути коханця дружини до голого тіла і прив'язати до спини коня. А потім тварину випустили в поле, та кінь гасав околицями з прив'язаним голим чоловіком. Ця історія навіть стала сюжетом для багатьох давніх малюнків та гравюр. А після цієї пригоди Мазепа поступив на службу до Петра Дорошенка,
котрий був гетьманом на правобережній Україні. В той час, як на лівобережжі, гетьманську булаву тримав Іван Брюховецький. Одного разу Мазепа повіз грамоту до полтавського полковника Федора Жученка. Там на запрошення господаря зупинився на деякий час на гостину. У полковника було три дочки. І молодому парубкові впала в око Ганна, караока і чорноброва. Дівка не зводила з нього блискучих очей, і юнак не відмовив собі в задоволенні пошептатися десь по кутках з паняночкою. Але ось одного разу на Мазепу чекала несподіванка. Коли він був у кімнаті сам, йому на шию кинулася сестра Ганни – Люба. Дівчина аж заходилася, чому Іван вибрав сестру Ганну, а не її. Вона ж нічим не гірша і на вроду вдатна. Мазепа зрозумів, що між двома сестрами та їхнім батьком-полковником йому може бути непереливки. Тож кинувся тікати з господи мало не вночі, так і не дочекавшись відповіді на послання, яке привіз полковнику. Тоді ж Мазепа і одружився. Йому вже було під 30, і питання одруження стояло гостро. І він до нього підійшов стратегічно. Перед весіллям Іван Мазепа дав велику десятину церкві і пішов на сповідь. Усі молодечі гріхи було відпущено. Пошлюбився Мазепа з жінкою, котра на той час вважалася вже не дуже молодою. Вона була старша за Івана на 4 роки, мала двох дорослих дітей і була вдовою. Звали її Ганна Фрідрикевич. Ця жінка була не тільки власницею одних з найбільших в Україні маєтків, а й дочкою впливового Семена Полуця. Він був генеральним обозним та генеральним суддею Петра Дорошенка. Звісно, тесть починає просувати свого зятя кар'єрними сходами, і Мазепа робить стрімкий службовий злет. Гетьман Дорошенко мріяв про те, щоб об'єднати частини України і відродити єдину козацьку державу. Іван Мазепа був його прихильником у цих думках. Однак незабаром вийшло так, що чоловік перейшов на службу до гетьмана Самойловича. В той час в Москві при владі перебувала регенша Софія, котра правила державою при малолітньому Петрові. Фаворитом регенші був Василь Голіцин, котрий прихильно ставився до Івана Мазепи. Придворний відіграв не останню роль в тому, що Іван став гетьманом України. Аби приховати усю свою бездарність полководця, Голіцин звернув вину за невдачу в кримському поході на Дорошенка, і гетьмана було заслано до Сибіру. Тепер на булаву було два претенденти – Кочубей та Мазепа. Голіцин дуже сприяв тому, щоб гетьманом України став Мазепа. На політичній карті він вважався слабшою фігурою, ніж Кочубей. Тож царський фаворит вважав, що ним буде легше керувати з Москви. Зрештою, Мазепа став гетьманом, а Кочубей затамував проти нього ненависть. Іван Мазепа тримав гетьманську булаву в своїх руках понад два десятиліття. Колись українці казали в таких випадках, що за його спиною стоять вищі сили. І увесь цей час Мазепа мріяв про те, щоб вивести Україну з-під кабального впливу Росії. І докладніше про плани, котрі могли змінити українську історію, а також безмежне кохання Івана Мазепи, ми розкажемо вам вже незабаром. Як український гетьман посадив на трон російського царя? Чому Мотря Кочубеївна не могла вийти заміж за коханого? Та на що пішов Іван Мазепа заради любові? Про все це з шокуючими подробицями дивіться просто зараз у програмі «Історії справжнього кохання». Іван Мазепа користувався неабияким авторитетом у російської правлячої верхівки. Він не втратив своєї політичної сили і тоді, коли Петро І відібрав трон у своєї сестри Софії. В той напружений момент Мазепа з озброєним загоном козаків був у Москві, однак він не став втручатися у протистоянні Софії та Петра. Царівна спиралася на силу стрільців. Петро виступав зі своїми потішними військами.
Власне, якби Мазепа зі своїми силами став на чийсь бік, то та сторона й перемогла. Але гетьман зберігав нейтралітет. І Петро, який згодом прийшов до влади, був йому вдячний за невтручання, тож і довіряв значною мірою. І не дивно, адже гетьман мав блискучу європейську освіту і знав майже 10 іноземних мов. У той час, як російський цар мріяв перейняти європейські традиції та правила, Іван Мазепа був їх живим втіленням. Освічений, прогресивний, з державницьким мисленням та світськими манерами. Користуючись позитивним ставленням царя, Мазепа зумів знову об'єднати розрізнені частини України під однією булавою. До складу цього об'єднання увійшла і Волинь, і частина Галичини. Мазепа був у силі та й в славі. Багато хто хотів з ним заприятелювати або поріднитися. Не був винятком і політичний суперник Івана Степановича Василь Леонтійович Кочубей. Він запросив гетьмана стати хрещеним батьком для його новонародженої доньки Мотрі. Гетьман поїхав на хрестини. А як увійшов до світлиці Кочубея, то ледь не впав. За дружину у Василя була та сама Любов Жученко, яка колись пропонувала йому своє кохання, а він кинувся навтьоки. Господареві гість свого здивування не показав. Усе було пристойно. Дівчинку понесли до церкви, а після того відгуляли пишні хрестини. А коли гості почали розходитися, то тепер уже Мазепа сам шепнув Любові, що чекатиме її в саду. Довго дожидатися не довелося. Як стихло все в хаті, то Люба, тепер уже Іванова кума, кинулася гетьманові в обійми. Побачення тривали деякий час, а потім Мазепа покинув гостинну садибу і її господиню. Більше про те не дуже й згадував, бо державницькі справи обступили колом. Окрім того, що на його плечах були гетьманські обов'язки, Іван Степанович немало опікувався ще наукою та освітою. Витрачав величезні кошти на Києво-Могилянську академію та українські колегіуми, котрі навчали українських спудеїв. Багато жертвував і на будівництво. В українській архітектурі навіть з'явився термін на означення тогочасного стилю – мазепинське барокко. Мазепа розумів, що для того, щоб вийти з-під контролю Російської імперії, потрібно посилити вплив української аристократії. Тож він дбав про привілеї для родин української старшини, сподіваючись, що згодом ці сім'ї зможуть згуртуватися, щоб утримати владу в Україні без російського царя. Щоправда, посилення прав та привілеїв старшин викликало невдоволення у простих козаків, котрі хотіли гарантій свобод і простому люду. Мазепа мусив виявляти неабиякі дипломатичні старання, щоб утримувати ситуацію в Україні спокійною. Хоча в нього на душі не завжди було добре. Через багато років спільного життя померла його жінка. Ганна була Іванові гарною дружиною. Разом з нею він пережив і батьківське горе. Двоє їхніх дітей померли ще в дитинстві. Тож по смерті пані гетьманової Мазепа залишився зовсім самотнім. 3 роки так і жив. Хоча на бенкетах його найближчі приятелі казали, що не гоже такому чоловікові лишатися одинаком. І серед старших пані є чимало зрілих жінок, котрі можуть увійти господинею в його дім. Однак гетьман і слухати не хотів. Гадав, що доживатиме віку, уже не пізнавши кохання. Але найбільша і найсильніша його пристрасть прийшла саме на заході його життя. І спалахнула вона до тієї, любов якої була під забороною. Мазепа часто бачився з родиною Кочубеїв, бо були ж кумами. На його очах зростала щебетуха похресниця Мотря. Мазепа якогось разу на неї подивився, і його наче блискавкою вдарило. Він аж завмер, вражений красою своєї похресниці. Дівчині на той час було 16, йому 65.
Чоловік усе зрозумів про те, що вони не можуть бути разом, але серцю не прикажеш. При зустрічах він не зводив з дівчини захопленого погляду. Її погляди були не менш променистими. Дівчина була хоч і молода та недосвідчена, але своєю жіночою суттю все розуміла. Вона бачила, що збурила в серці Мазепи неймовірні почуття, але була при цьому дуже сміливою. Іван Степанович не лишив і її байдужою. Та й зрозуміло, сам гетьман України вподобав її. Та й кого ж тоді любити, як не такого чоловіка? Хоч і мав літа поважні, але був стрункої статури, дуже в руках і широкий в плечах. Мав виразні очі та гострий розум. А ще з молоду вмів грати на декількох музичних інструментах і підспівував чистим, ясним голосом. А ще Мазепа мав літературні здібності. Часто у вільну хвилину писав вірші, котрі розходилися поміж людей, як пісні. Такі ж вишукані та ніжні він писав листи до своєї милої Мотруні, а з листами дарував подарунки – коштовні персні, коралові намиста, золоті червінці. Дівчина від дарів не відмовлялася. Вона бачила, що гетьман – чоловік дорослий, досвідчений, а значить, уміє кохати. І її зможе навчити пристрасті. Одного разу Мазепа запросив родину Кочубеїв в гості на свято. Очікував побачити і свою кохану. Натомість Василь і Любов прийшли вдвох без дочки. Коли потому Іван запитав дівку, чому вона не прийшла, та відповіла, що її мати не пустила. Мазепа відчув, що мусить щось вирішувати. А ухвалювати рішення і брати на себе відповідальність він умів як ніхто. Тож прямо запитав у Мотрі, чи погодиться вона стати пані гетьмановою. Та й Мотря була небоязкою і, прямо дивлячись у вічі Івану, дала свою згоду. Після того, як на словах з нареченою було все домовлено, Мазепа написав листа до батьків дівчини, де у найпоштивніших виразах просив батьківського благословіння у Кочубеїв. А потім, як послав листа до Василя Леонтійовича, то місця собі від хвилювання не знаходив. Але чекати відповіді довго не довелося. Вже за кілька годин прибув посланець, котрий приніс сувій. Написано там було чимало. Йшлося про те, що родина Кочубеїв висловлює глибоку пошану до ясновельможного пана гетьмана. Але батьки змушені відмовити женихові, бо думають, що, мовляв, їхня Мотря ще не вийшла на пані гетьманову, бо надто молода. А найголовніше, писав Кочубей, Іван Мазепа записаний у церковній книзі хрещеним батьком Мотрі. То де ж то видано, щоб батько брав собі за дружину доньку? А позаяк церква на цей шлюб згоди не дасть, то й батьківського благословіння на подібний альянс не буде. З тим Кочубеї запевняли ще раз гетьмана у своїй вірності. Мазепа аж зайшовся від люті. Йому відмовили. Аж тут щось загаласувало на дворі. Двері світлиці розчахнулися, і в обійми Мазепи впала, заходячись від плачу, Мотря. Вона дізналася про батьківську відмову і втекла з дому до свого коханого. На ті часи це був вчинок нечуваний, бо дівка сама, без супроводу, прийшла в дім до чоловіка та ще й хотіла там лишитися. Усе це вказує і на сміливість Мотрі, і на силу її кохання. А ще на рівень шляхетності Івана Мазепи. Бо так міг вчинити гетьман не лише за посадою, а й за духом. Приймаючи Мотрю в своїй господі, Іван Степанович повів себе як справжній лицар. Мазепа розумів, що дівчина може ославити себе, але через свою молодість не може сповна оцінити неоднозначну ситуацію. Тож він наказав запрягти коня в бричку, посадив на неї дівчину і, вкриваючи її руки поцілунками, направив кохану до батьків. Дівчина ридала, але поїхала.
А вдома батьки посадили її під замок. А Мазепа передав через служку записку своїй коханій. Там він втішав її і пояснював свій вчинок. Уваж сама, щоб з того виросло. Перше, щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у них дочку гвалтом і держить у себе замість підлежниці. Друга причина, що державши вашу милість у себе, я би не міг жодною мірою витримати. Та ваша милість так само. І мусили б ми жити так, як подружжя, а потім прийшло б не благословіння від церкви, а клятьба. І мені через те вашої милості жаль, щоб потім не плакали. Служниця Мотрі стала помічницею їй у таємному листуванні. Мазепа писав охоче, а Кочубеївна спершу ображено не відповідала. А потім почала поволі давати звісточки про себе. Коли ж її Любий попросив що-небудь з речей дівчини, що нагадувало б йому про неї, то вона передала йому свою сорочку та пасмо волосся. Тим часом московський цар вимагав, щоб реєстрове козацтво йшло на війну. Тож старшина зібралися на раду. А після того, як всі розійшлися, Кочубей та Мазепа залишилися віч-навіч. Гетьман накинувся на Василя з вимогою випустити Мотру з-під домашнього арешту. І сказав, що приїде до писаря з гайдуками, переверне все в обійсті догори ногами і визволить свою Любу. Однак Кочубей звузив очі, з ненавистю глянув на Івана і сказав, що Мотрі вдома немає, бо Любов Федорівна відправила дочку в монастир. Мазепа тільки зубами заскрипів, наказав зібрати загони гайдуків і велів їм їхати по монастирях і шукати Мотрю Кочубеївну. Але скільки шляхів не здолали гетьманські козаки, вони так і не знайшли дівчини. У цей час, сповнена ненависті та заздрості, стара Кочубейха, мати Мотрі, намовила свого чоловіка написати на гетьмана донос цареві. Вона запевняла, що коли цар дізнається про плани гетьмана позбутися московської влади, то стратить його. І тоді булава дістанеться Василеві Кочубею. Цар доносу не повірив і наказав Мазепі особисто розібратися зі зрадниками Іскрою та Кочубеєм. Гетьман наказав їх скарати на горло. Він же ж сподівався за підтримки шведського короля позбутися кабальних відносин з Московією. А ще наприкінці Північної війни російський цар наказав вивести з Волині козацькі війська і віддати ці території Речі Посполитій. Це була зрада Росією державних домовленостей з Богданом Хмельницьким. Обурений Іван Мазепа утверджується в своїй думці вийти з-під впливу Північного царства і шукати протекторату шведського короля. На той час Іван Мазепа був уже літнім чоловіком, казково багатим і таким, що зосередив у своїх руках величезну владу. Будь-який ризик йому, як людині, був не потрібен, але він міркував про інтереси України. В меморандумі, який був укладений зі Швецією, зазначалося: Україна і землі до неї прилучені мають бути вільними і незалежними. Король шведський зобов'язується оберігати їх від усіх ворогів. Усе завойоване на території Московії, але колись належне руському народові, має бути повернено до князівства українського. Навіть будучи чоловіком з розбитим любов'ю серцем, він понад усе ставив інтереси держави. Однак усім державотворчим планам гетьмана не судилося втілитися в життя. Після поразки під Полтавою Мазепа разом з Карлом XII знайшли прихисток у Молдовському князівстві. Там, біля міста Бендери, 1709 року Іван Мазепа помер. Мотря Кочубеївна наприкінці свого життя брала всю вину на себе. «Я проклята, в усьому винна. Я погубила і батька, і Мазепу, і всю Україну».
Не будь мене, гетьман би не пішов супроти волі матері, а мій тато не пішов би до царя. Але як би там не було, справи Івана Мазепи увійшли в історію. Його спроба зробити Україну вільною і його бажання бути щасливим. Ну а ми на сьогодні завершуємо і призначаємо вам побачення на телеканалі «Київ» рівно за тиждень. Кохайте та довіряйте своєму серцю.